допрашивал Руслана, и оперативного сотрудника ФСБ. Вот, нам отказали в возбуждении уголовного дела, мы это обжаловали, первый суд инстанции также отказал, мы это обжаловали уже в апелляцию, ждем решения апелляционного суда. П'ять років без електроенергії з материку. Восени 2015-го окупований Крим поринув у темряву. Почались віялові відключення. Це сталося через те, що на Херсонщині невідомі підірвали електроопори, які постачали енергію на півострів. Тоді кримсько-татарські активісти заявили, відновлення енергопостачання не буде. Не треба допомагати Росії окуповувати півострів. Українська влада, яка спершу тиснула на активістів і прагнула відновити електропостачання, згодом визнала доцільність блекауту. Як це було? Згадаємо. 2015-го – 1,5 роки війни з Росією і окупації Криму, а Україна все ще постачає на окупований півострів 80% всієї електрики. І нею, по суті, живляться російські військові бази, бо для потреб людей достатньо і потужностей місцевих станцій. Залишок великої електроенергії, він максимально йшов на укріплення військової сфери окупантів. Це ж десятки гарнізонів, це десятки зенітно-ракетних сучасних комплексів. Це Севастополь зі всією тією сферою, інфраструктурою військовою. Починається громадянська блокада. Падає перша опора ЛЕП, Мелітополь, Джанкой. Згодом виводять з ладу решту електроліній. Один із організаторів блокади Лінур Іслямов з часом розповість. Відрізати анексований півострів вирішили на початку вересня 2015-го. І за місяць реалізували обіцянку. До адмінмежі почали з'їжджатися активісти з усієї країни. Люди звонили, говорили, держитесь. Люди звонили, говорили, давайте, куда вам перечислить деньги. Надо вот отдать должное тем людям, которые приезжали и работали совершенно как волонтеры, поварами, помогали, мыли, убирали, накрывали. Это же огромный труд. Врачи. Приезжали врачи, которые оставались с нами. Это была энергия. Люди горели всі. Керівництво України спочатку не підтримало блокадників. Їх штурмувала навіть Нацгвардія, а ще батальйон «Херсон» на чолі з нинішнім нардепом ПЗЖ Іллею Ківою. На активістів пішли зі зброєю. Позиція влади змінюється в грудні 2015-го. Росії ставить ультиматум. Буде постачання, якщо вона визнає Крим українським. Агресор каже ні. І прем'єр Арсеній Яценюк оголошує про тотальну блокаду Криму. І товарів, і енергії. В окупованому Криму без української енергії починаються віялові відключення, зупинка підприємств, транспорту, інфраструктурних об'єктів. Окупант, який бравурно заявляв, що проживе без української енергії, починає хаотично шукати, як підживити півострів. Перші місяці вона звозила зі всієї Росії генератори літаками з Далекого Сходу, там з Хабаровського краю. Потім вона почала будувати потужні теплоелектростанції на газу. І вона без дозволу таких міжнародних корпорацій, як Siemens, почала використовувати їхнє обладнання. Виникли скандали. Тобто ми максимально ускладнили життя країні-окупанту. Аби вирішити ситуацію, окупанти беруться зводити енергоміст, на який витрачають шалені кошти. В 2017-му до 45 мільярдів рублів, наступного року удвічі більше. Сам переход, кабельний переход з Таманського полуострова до Керчи стоило 12 миллиардов рублей. Вот они 3 нитки этих пустили. Допустим, перестройка и модернизация энергосистемы юга России, там, где вот там в Краснодарском крае, еще 22 миллиарда рублей. Развитие сети в Крыму в самом 56 миллиардов рублей. Выяснилось, что, конечно, этих денег мало. Енергоміст проблеми не вирішив. Блекаути трапляються і донині. Військові бази на півострові зростають і тягнуть енергію. А в аномальну спеку потужності енергомосту не витримують навантаження. Окупанти починають тиснути на нелюдяність української влади, яка буцімто не жаліє кримчан. Було багато спекуляцій относительно того, що вот, дескать, прекращать поставку электроэнергии, воды, продуктов питания. Это негуманно, ибо там наши граждане. Я хотел бы напомнить, что в соответствии с международными нормами
всю ответственность за социальное, политическое, правовое положение людей в оккупированной территории полностью несет оккупант. Окупований Крим стає тягарем фінансовим та політичним для російського агресора та кримської влади колаборантів. І поки агресор не вийде з півострова, ситуація для нього гіршатиме. Бо Україна ніколи не визнає Крим російським і не дасть про це забути цивілізованому світу. Жодний правитель України, хоч це президент, чи прем'єр-міністр, чи політики, народні депутати, жодний з них не осмілиться настільки, скажімо, знаєте, поставити хрест на майбутньому України. 6 років окупації Криму показали, солодкі обіцянки агресора обернулись бідою. Блекаути і перепади напруги, пустують залізничні та автовокзали. Без дніпровської води виходять з ладу систему меліорації. Постійна посуха знищує будь-які перспективи сільського господарства. Ще максимум 10 років окупації, і Крим повернеться до того ж жалюгідного стану, яким його передали Україні у березні 1954 року. Ріана Алієва, Олена Стецюк, Заман, АТР. 3 роки без Веджія Кашка. Ветеран національного руху Веджія Кашка – легенда кримсько-татарського народу. Вона лише виглядала тендітною. Ті, хто добре знав її, знав, яка вона була сміливою та сильною духом. Боротьба за народ була у неї в крові. Веджія Кашка народилась в Криму, але 3 рази була депортована з батьківщини. На всіх мітингах та акціях вона завжди була у першому ряду. Після окупації Криму не пропускала жодного судилища над кримськими татарами. Вона померла у віці 82 роки в кареті швидкої допомоги через дії окупаційних силовиків. В той день на неї Бекіра Дігірмінджі, Казіма Аметова, Асана Чапуха та Руслана Трубача окупанти влаштували облаву. Тоді чоловіків звинуватили у нібито вимаганні грошей у громадянина Туреччини. Однак кримські татари намагалися допомогти родині Веджія Кашка повернути вкрадені цим громадянином гроші. Веджія Кашка до останніх хвилин свого життя боролася за права кримських татар та за вільне життя народу на рідній землі. Не бійтеся ніхто. Люди бояться, але не треба. Ми не будемо боятися заради нашої батьківщини. Ми не захопили іншу батьківщину. Це вони нахабно захопили нашу. Ми живемо на нашій рідній землі. Нехай бояться ті, хто без дозволу сюди прийшов, та нехай бояться ті, хто вивозить наших хлопців звідси та судить їх. 10 945 інфікованих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 124 пацієнти померли внаслідок хвороби, а 4143 людини одужали. Серед них і президент України Володимир Зеленський. Про негативний тест на COVID-19 він повідомив у відеозверненні на своїй сторінці у Фейсбуці. Каже, повернувся до роботи на Банкову у бадьорому настрої, так само, як і очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Глава держави порадив вживати вітаміни, займатися спортом, носити маски та дотримуватися соціальної дистанції. Дотримуватися карантину закликав і міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він відзначив щотижневе зростання кількості інфікованих, але додав, що ситуація залишається контрольованою. Наразі в лікарнях перебуває майже 28 тисяч хворих на COVID-19, а це трохи більше половини спеціально призначених ліжок. Їх кількість збільшують, каже міністр Степанов, так само, як і число ліжок, забезпечених киснем. На сьогоднішній день у нас 25 996 ліжок, які забезпечені киснем або то централізовано, або забезпечені кисневими концентраторами. У нас є чітке розуміння, в тому числі з місцевою владою, щодо збільшення кількості ліжок з підведеним киснем. Це дуже важливо, тому що саме місцева влада є власником лікарень, які лікують хворих на COVID-19 в тому числі. А в окупованому Криму вчора зафіксували 282 випадки COVID-19. За даними окупантів, ще 7 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Незначною тенденцією до зростання кількості інфікованих вважає ситуацію окупаційна голова Кримського Роспотребнадзору Наталія Піньковська. Але вже в середині грудня очікує швидші темпи захворюваності. Тому радить утриматись від масових заходів, а новорічні святкування та корпоративи вже заборонені указом окупаційного очільника Криму Сергія Аксьонова. Раніше він очікував до 1 мільйона туристів в час новорічних відпусток, але тоді б медична система окупованого
окупованого Криму не витримали б навантаження. Хоча і зараз більшість лікарень півострова в жалюгідному стані. Це визнала навіть депутат Російської Держдуми від окупованого Криму Наталя Поклонська. И если зайти просто в больницу, ту же Евпаторийскую, Сакскую, Белогорскую, Бахчисарайскую, вы увидите, что там вот то украинское наследие, которое осталось и которым многие возмущаются, оно лишь усугубилось. То есть, получается, Еще опять-таки, хуже стало, к примеру, в больнице деньги, которые были выделены на ремонт, ремонт сделан следующим образом. На старую облупленную краску на подоконниках просто нанесли другой слой краски. Окупанти 6 разів обстріляли українські позиції та вчинили дистанційне мінування. Про це доповідають у штабі операції Об'єднаних сил. У передмісті Авдіївки та Новолуганського окупанти та найманці гатили зі станкових, автоматичних і протитанкових гранатометів. Також в районі Шумів та Водяного відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. А з боку окупованої Ужівки, що на Донеччині, загарбники запустили дистанційну міну ПОМ-2. Втрат та поранень серед бійців Об'єднаних сил немає, доповідають у штабі. Про порушення режиму припинення вогню та зухвале використання заборонених мін збройними формуваннями Російської Федерації через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ. Бойових втрат та поранень серед особового складу Об'єднаних сил не було. Від початку поточної доби, 23 листопада, уздовж лінії розмежування спостерігається тиша. Порушень домовленостей у районі проведення операції не виявлено. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить мій колега Роман Спірідонов. А о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.